Ми знаємо, що є десятки, якщо не сотні релігійних громад в Україні, які хочуть змінити свою підлеглість, які кажуть, що ми не можемо сьогодні ховати бійця, який загинув на фронті від російської кулі, а завтра в цьому самому храмі підносити ім'я патріарха Московського і всієї Русі Кирила. Цей законопроект номер 4128 був внесений в порядок денний, але зустрів вже шалений спротив з боку російських медіа, з боку Московського патріархату і з боку лобі цього патріархату в нашому парламенті. Звичайно, ми будемо працювати з тими, хто не читає законопроектів, не бачить, що там написано, але є люди, які дуже добре знають, про що там йдеться, і які не зацікавлені в цьому категорично. В парламенті і в політикумі є група людей, яка постійно говорить про те, вірніше, не говорить про те, що в Україні точиться війна. Це політична така, сказати б, стратегія. Вони говорять про те, що впало ВВП, вони говорять про ті чи інші недоліки. Вони ніколи не говорять, що в Україні війна, вони ніколи не голосують за військові закони.